Запорізький спортсмен Олексій Янін був чемпіоном України з кікбоксингу та чемпіоном світу з бойових мистецтв у розділі муай-тай. Керівник спортивного клубу «Скорпіон» Сергій Рябухін згадує, Олексій почав опановувати муай-тай або тайський бокс у 21 рік. Не було складно. Він не було такого, що Льоша прийшов і прямо прям все. Ні. Він йшов трудний такий путь. Трудний. Він парень упертий, настирний. С характером, и вот он, наверное, года через 3-4 вот стал давать результаты. Ему прям это вот заходило очень здорово, ему прям это было очень интересно. То есть трудности понятно, трудности есть везде. 15-16, вот где-то 15-й, он попал под сокращение на работе, вот, и буквально на следующий день пришли с военкомата, вручили ему повестку, забрали его срочником. Забрали срочником, и он попал сразу под Маріуполь. Олексій Янін воював там рік. Після цього повернувся додому, каже Сергій Рябухін. Был как раз, наверное, это 16-17 год, кризис, работы нет, он походил в зал. И ребята наши, тоже ребята, его товарищи тренировались у меня в зале, и они Леху позвали в Азов. И Леша пошел на контракт в Азов, где-то, вот, наверное, 16-17 года, и он в Маріуполі там служил. Дружина Олексія Яніна Тамара розповідає, познайомилася з майбутнім чоловіком 17 березня 2018 року через соціальні мережі. Каже, їхні стосунки розвивалися швидко. Майже за рік, як вони одружилися, завагітніла. За її словами, Олексій дуже хотів дитину та радів, що в нього народився саме син. Ми пішли на УЗД спеціально, щоб подивитися стать дитини, і там так чітко було видно, що це хлопчик. І я бачила на той час обличчя чоловіка, він аж засвітився, бо кожному чоловіку, тим більше воїну, а він таким був за покликанням, йому важливо, щоб був син, щоб навчити його тому, чому він сам навчився колись, що він вміє, і щоб виховати його справжнім чоловіком. Хлопчика назвали Назарієм, каже Тамара. Після народження дитини Олексій пробув з родиною рік та 4 місяці і знову повернувся на військову службу. Він просто не міг сидіти. Він хотів воювати, він хотів помститися за смерть своїх побратимів, які вже померли. Останній раз ми ще з ним здзвонювалися, коли в нього було ще поранення, але він вже ходив десь на милиці, тобто це десь була середина березня, можливо, 20 число. Казав, що там пекло, що там гинуть люди, і краще нам в тилу тут ніколи цього не бачити, що там робиться. Про смерть Олексія Яніна повідомив давній друг чоловіка, а згодом патронатна служба батальйону «Азов», розповіла жінка. Я тільки зараз це розумію, бо я тоді до мене це не доходило. Він мені десь 3 квітня вже писав, що я намагаюсь вижити. Все, що я хочу, це тільки вижити і повернутися до вас. І зараз я розумію, що він вже знав, що він з Маріуполя живим не вийде. Просто він не хотів, напевно, мені казати. Сину вже казали про це, чи поки? Ні. Я не знаю, як це сказати правильно, щоб його не травмувати. І щоб він не подумав, що тато пішов від нього, бо він поганий хлопчик, бо маленькі дітки зараз це так сприймають. Йому всього 3 роки. За словами Тамари Яніної, коли тіло її загиблого чоловіка зможуть привезти для поховання, невідомо. І зараз навіть немає гарантії, що його взагалі привезуть. Новини на Суспільному. Запоріжжя.